Одеський активіст Олег Михайлик, на якого у вересні минулого року було скоєно замах, заявив про те, що йому не продовжили державну охорону. Діяч стурбований своєю долею і думає про те, щоб попросити в одній з європейських країн захисту. Зараз він перебуває в Німеччині, хоча його вже виписали з клініки, де проводили операцію. До цього активіст звинувачував Нацполіцію в тому, що вони не поспішали готувати документи, з якими він міг би швидше піти на операцію з видалення кулі з його легені. Оперативне втручання, яке Михайлик зробили в Німеччині, за словами активіста, довелося переносити на 2 дні, нібито через дії правоохоронців.